Якщо лід не покритий снігом, можна перевірити його міцність за кольором. Синя і зеленувата поверхня, без бульбашок, найміцніша. А ось крига, яка має молочний відтінок і проламується без потріскування, вдвічі слабша. Кожної зими рятівники нагадують про правила поведінки на замерзлих водоймах. Втім, дотримуються їх далеко не всі. В результаті маємо небажані наслідки. Лед еще очень опасный на всех и мелких прудах, и на глубоких, потому что морозная погода продержалась еще очень мало. Лед не успел набрать той крепости. Морозы без снега хотя бы чтобы с неделю простояли, чтобы лед хотя бы взял крепость порядка 20-25 сантиметров. Тогда уже можно смело как-то выходить на лед. У тому, що любителі екстриму є і в нашому місті, ми впевнились, відвідавши місцеве водоймище. В таку морозну зимову погоду з самого ранку на ставках вже були рибалки. Вирішив наловити карасиків і Олександр. Сьогодні він вперше вийшов на лід. Та не боюсь, уже люди неділю ловлять. Чесно, я тільки ще лунок не сверлив, так що посмотримо, скільки сантиметрів. Небезпечно, звісно, 8 сантиметрів. А ви який день вже виходите? Второй. В деяких місцях крига на водоймі пориста. Щоправда, лід під ногами не тріщав. Хоча рибалки запевняли нас, що на льоду досить безпечно, наша знімальна група почувала себе впевненіше на суші. Якщо любителі зимових прогулянок все ж таки вирішили вийти на лід, фахівці радять дотримуватись певних правил безпеки, не гуляти на замерзлому ставку одному і обов'язково мати при собі мотузку. Я не беру, ну, взагалі положено брати вірівки. Здесь по місту сам приїхав, десь далеко їздимо, вдвоєм, втроєм. Якщо ж ви раптом стали свідком того, як людина провалилась під лід, головне не панікувати. Спершу треба знайти довгу палицю, якою можна буде дотягнутися до потерпілого. А після порятунку одразу викликати швидку, аби уникнути переохолодження чи інших небажаних наслідків.